Знання, які рятують життя. У Дрогобичі 3 дні поспіль парамедик батальйону Кульчицького, інструктор Центру спеціальної підготовки Олександр Корнійчук ділився знаннями із надання домедичної допомоги у випадку виникнення надзвичайної ситуації. Навчання проходили у холі Народного дому. Продовж 4 годин слухачі під час теорії та практики освоювали базовий комплекс умінь, які покликані рятувати життя у критичні моменти. Сьогодні в Дрогобичі за ініціативи міського голови працюють парамедики, які навчають населення нашого міста надання першої домедичної підготовки. Це йде в кілька процесів. Спочатку є навчання, а після того, хто буде мати бажання і можливість і знання, здасть іспити. Із бажаючих сформували 4 групи. До корисних навчань залучили голів ОСББ, працівників навчальних закладів міста та державних структур. Як підкреслив інструктор Олександр Корнійчук, його курси саме про домедичну допомогу, ту, яку слід надавати потерпілому у перші хвилини лиха до приїзду медиків. Курси з надання першої допомоги – це не курси медичні, тому що всі чомусь розказують, що перша медична допомога. Давайте проаналізуємо. Ми не є, наприклад, медиками, чи ви, наприклад, не є медиками, тому ви будете надавати домедичну допомогу. Чому перша? Тому що вона якраз до приїзду швидкої і вона підтримує життя людини до приїзду. Стартували навчання із глобального серцево-легеневої реанімації людини. На її проведення рятівник має до 6 хвилин. Інструктор наголошує, реанімацію людини, яка втратила свідомість, слід проводити правильно. Зняти одяг, свої руки з'єднати у замок, поставити посередині грудної клітки і робити 30 натискань. Опісля них здійснюємо 2 вдихи потерпілому. Якщо він не приходить до тями, реанімацію продовжуємо. І навіть коли стомили, слід не припиняти натискання на грудну клітку, а правильно кликати на підмогу. Ви не зможете качати постійно якісно. Ви за деякий час втомитесь. Ви відчули, що це тяжкувато. І ви навіть відчуваєте, що це кардіонагрузка. Тому, якщо є можливість, берете телефон, ставите на голосовий виклик, дзвоните сусіду, Вася, біжи сюди, у мене реанімація. Я качаю. Михайло, я вдомлю. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Він мене міняє і максимально швидко. І якщо він щось неправильно робить, ви можете підкоригувати його, поставити його руку. Усі поради парамедика присутні максимально уважно слухають. Хтось занотовує почути, хтось фіксує на телефон. У практичній частині кожен на колегах або ж на манекені намагається відпрацювати засвоєне. Стебничанка Анна зізнається, давно шукала такі курси, тож тепер ділитиметься здобутими знаннями із колегами. По-перше, ці навчання мене цікавили дуже давно. Я навіть цікавилася, щоб на платній основі десь якісь такі курси відвідати. А так як у нас була можливість і запропонували добровольців відвідати такі курси, то я, звичайно, погодилася і не шкодую, тому що, направду, дуже цікаво. Сподобалося, по-перше, що доступно показують, є можливість на практиці щось попробувати. Тут на манекенах ми маємо нагоду реально попробувати відчути, з якою силою потрібно надавати цю допомогу. Нам інструктор пан Олександр роз'яснює, як це треба зробити, поправляє нас, підказує нам. У другій частині навчань увагу зосередили на ранах та зупинці кровотеч. Інструктор вчить, при артеріальній кровотечі слід накладати жгут, при венозній достатньо спричинити тиск на рану та зафіксувати еластичним бинтом. Далі – справа медиків. Зважаючи на різні види кровотечі і травм, парамедик радить переглянути свої аптечки, викинути зеленку та йод і замінити їх на сучасні засоби. Перше б я порадив би мати еластичні бинти. По-друге, непогано було тим мати жгути та турнікет. Ну, хоча б жгут есмарха, хоча б. Непогано було б мати жгут і турнікет. Тому що на звичайній ситуації може бути 2 людей, чи може бути нога і рука, іде перекривати. І якщо ви рану не бачите, вам прийдеться використовувати жгут. Побаченим та почутим присутні вражені. Кажуть, після таких курсів однозначно почуватимуться впевненішими у випадку надзвичайної ситуації та діляться здобутими знаннями.
Ну, курси дуже фантастичні, бо, наприклад, ми ж ніде не знаємо, як правильно надавати першу медичну допомогу. І тут, якщо нам чітко розказали перелік дій, якщо ми десь побачимо людину, яка не дихає, зупинило серце, і що їй робити? Наприклад, може ніхто і не знав, треба на чоло людині руку покласти і підняти за підборіддя двома пальцями. Оскільки, якщо людина не притомна, на язик падає і перекриває дихальні шляхи. І тільки так можна перевірити, чи людина може дихати, чи не може, піднявши її підборіддя. Ну, такого ми ніде не чули. Це всяке в житті буває і різні випадки бувають. Так що, в принципі, це є дуже цікава інформація навіть для буденного використання і не тільки для того, щоб там, наприклад, коли у нас буде, не дай Боже, активна фаза війни, ми можемо це використати. Навіть на повсякденний день ми можемо цим скористатися і ця інформація буде тільки корисна для вас. Олександр Курнійчук зізнається, хоче ще неодноразово завітати у Дрогобич, бо бачить охочих отримати домедичні знання тут. Також інструктор додає, курси корисні для дітей, бо викладав їх неодноразово у різних містах України. Діти інформацію засвоюють невідмінно і є випадки, коли здобуті знання ставали їм у нагоді. Ситуація була, дитина приходила на нашу частину 366, і ми проводили майстер-клас, і діти покачали. А потім, коли мені позвонили, дитина встигла перевірити дихання мами, викликати швидку, погукати на допомогу, і завдяки її діям спасли жінку цю. Так от, діти, це головне, з них все починається, вони швидше сканують, вони швидше вчаться. Задача – навчити дітей, а ми вже якось підтягнемо. По завершенні трьохденного курсу навчань найактивніші слухачі, склавши іспити, отримають відповідні сертифікати. Відтак їхня місія полягатиме у поширенні отриманих знань.